Мені вже Росія прийшла і сказала, твій бізнес – наш бізнес, ти маєш платити податок в Росію. Я взяла, це був вже остання крапля, взяла рюкзаки і ми виїхали з сином. Чоловік мій одразу пішов в військкомат. Сказав, сонечко, я приїду, бо вдома ж все одно бронік, я, ну, ти ж знаєш, що я не лишусь вдома. Чоловік такий дуже схожий за вашим ознаком. Шеврони, звісно, всі зрізані, але є один ярличок, підписано Гаврилюк. Я така думаю, ну це дуже свіже тіло. Думаю, фух, це не мій Гаврилюк, тому що я свого два тижні шукаю. Він дав команду побратимам відходити, коригувати вогонь арти, а сам лишався. Я думала, що я, в принципі, сильна жінка, але я відчула, що таке в перший раз в житті валідол, карвалол, і все одночасно тобі капають, лють, а ти просто тримаєшся за підлогу і думаєш, хоч би це було не зі мною. Навіть якщо ми повернемо Крим, є там люди. У мене лишилось дуже мало друзів, рідних, які чекають України. Якщо взяти досвід мій вже 9-річний тут жити, в мене тут вже більше друзів і комфортніше мені тут жити. Звісно, я не проти поїхати в Крим до рідних, до батьків, на море, але повернутися я вже не готова. После 24 февраля Степановку в Винницкой области сплотил один волонтерский проект. В селе стали готовить для ВСУ еду и передавать ее на фронт. А что за мяско такое? Свинины, ребра. Да, вчера мы робили с баранины. Борщ, это специально для чеченцев. Вони їдять бараніну і курятину. Так, да, сьогодні ми робимо вже свиніни. Це називається халяльник. Роботу степановських пчолок, як вони самі себе називають, організувала корінна кримчанка Юлія Гаврилюк. Були запити. Я бачила, як дівчата в селі щось там була група, пробувала якісь там передати консервації, може якісь тушоночки. Кажу, давайте організуємося в якийсь певний день. Був запит, у мене є друзі в Вінниці, які спитали, я знаю, що ви там щось можете зробити, ну так треба тушонок, ну не вистачає хлопцям їжі. На ранок вже було безкоштовна свиня, грубо кажучи, і я об'єднала так людей 30, певно. В заброшеному поміщенні дитячого саду Юлія і її команда оборудовали производственний цех. На его стенах флаги, расписанные словами благодарности от элитных подразделений ВСУ. Мы можем закупить вам свиню. Зробіть, будь ласка, конкретно там на 56-му, чи там на 57-му, чи 93-му. От, це було перший раз. І коли я замовила свиню, за неї гроші не взяли, і я зрозуміла, що, ну, тут в селі просто люди, ну, чудові. Ну, просто багато хто недооцінював взагалі громаду. І за весь час, певно, ну, свиней 30 безкоштовно нам дали. А взагалі ми переробили свиней, певно, 100 точно і тон 8 курятини. От воєнних волонтери точно знають, що потрібно на передовій. Серед запросів – от такі реторти. Дякую,
Торт-пакет. Фішка його в тому, що всередині є фольгований шар, він не б'ється, він запаюється, це не вакуум, просто паяється і вариться в автоклав. Тобто він дотримується технології приготування будь-якої тушкованки. Але він не важкий, порційний і можна відкрити, підігріти будь-де. Скільки оця порція? 500 грам. 500 грам? Да. На раз це получається? Якраз міскою получається. Обычно Лариса и Ирина приходят в цех в 8 утра. Далее заступает вторая смена волонтеров. Всего на кухне работают до 10 человек. Такие объемы, такая кастрюля, сколько таких упаковочек? 100 с лишним может быть. 100 с лишним? Mm-hmm. Хлопцам хорошо, они берут, в карманы пришли. Еда Степановки без преувеличения спасает жизнь на нуле, рассказывает Юлия. Реторты востребованы среди разведподразделений ВСУ. Коли вони рятувалися, їх було п'ятеро, а пакетиків було троє. Всього три пакетика в рюкзаки вони знайшли. І вони не могли добратися до евакуації, і їм довелося 4 дні ділити ці три пакетики на п'ятьох, по-моєму. Вони по чайній ложці ділили там якось. І просто приїхали, передали подяку, що вони вижили тільки завдяки тому, що це було не скло, бо воно побилось би. Жесть би вони не брали, бо воно важке там. І не завжди є можливість їм відкрити там. А це завжди зручно, навіть підігріти можна і відкрити завжди. Кулью степановских пчелок Юлия приобщила переселенок из оккупированных регионов. Лариса одна из них. На Винничину переехала с юга Украины 10 месяцев назад. С дитиною виїхали, її треба було народжувати. Але в один прекрасний момент прилетіло до нас така дуже, я не знаю, що то такий за отсік був, здоровий 5 метрів. І одним моментом було просто прийнято рішення, нам треба виїхати, бо дочка була вагітна. І треба було виїжджати. Вирвались із окупації за день, говорить Лариса. Считает, їй і дочері повезло. Многие преодолевали блокпости російських воєнних неділями. Дуже було страшно. Страшно, важко. І проїхали біля 30 блокпостів, поки доїхали до Запоріжжя. Ну, важко було, тому що від'їжджаєш від кожного блокпоста, і ти не знаєш, що тобі може бути в спину. До останнього не вірили, що попали на підконтрольну територію, де вокруг свої. Але їдемо до слідуючого блокпоста, знову хлопці, доброго вечора, доброго вечора. І ми вже з дочкою так виглядуємо з вікна, і так кажемо, а ви наші? А вони кажуть, ваші, ми почали це плакати. Я не можу вам передати, скільки ми були довольні, що ми побачили вже наші, що ми на нашій цій території. Це було це жахливо. Кримчанка Юлія Гаврилюк своя в Степановці. Переїхала в село во время окупації Криму. В 2013-м муж Юлії Владимир поїхав на Майдан. А в 2014-м участвував в АТО. Крим Реалі розказували о ньому. Це тоді я був гранатометником. У мене був у штатному розпису РПГ-7Б. Це десь на якийсь спостережний рубіж ми виходили, тому що тут спеціальні такі маскувальні ці сітки. Кікімори їх називають. Тоді ж в 2014-му україноязична сім'я Гаврилюков стала ворогами в Криму, розказує Юлія. З'являли вже оголошення «Несогласний дзвоніть». Я розуміла, що рано чи пізно ми в тому списку опинимося. І син не знав, де тато, заради безпеки нашої сім'ї. Він думав, що ми будували, він відбудовував на будівництві квартири в Києві. І я наважуюсь переїздити, тому що мені вже Росія прийшла і сказала, твій бізнес – наш бізнес, ти маєш платити податок в Росію. Я взяла, це був вже остання крапля, взяла рюкзаки і ми виїхали з сином.
Криму остались родители, друзья и успешный бизнес. Прожив большую часть жизни в Ялте, Юлии пришлось начинать все с нуля на Винничине. Здесь же ее сын случайно понял, что история о работе отца на стройке в Києві – неправда. Вже, здається, в перший чи другий день по телевізору показували тата на танку там, чи на бронемашині. І каже: «Мама, я знав, що наш тато не будує квартири». Кажу: «Тут тепер ти можеш говорити про це». Таке враження, що тут ми вдихнули свіже якесь повітря, вільне повітря. Це було дуже, дуже відрізнялося це повітря. После года службы на востоке Украины Владимир вернулся к мирной жизни, работал в полиции Винницы и дальнобойщиком. Семья ремонтировала дом в Степановке, родители Владимира с этого села. Но 24 февраля изменило все. Я телефоную и говорю: «Сонечко, это что? Почалось?» Скоріше за все так, тому що я була абсолютно готова. І чоловік мій одразу пішов в військкомат, він поставив фуру. І сказав: «Сонечко, я приїду, бо вдома ж все одно бронік, я, ну, ти ж знаєш, що я не лишусь вдома». В военкомате Владимиру сказали прийти через 6 дней. Тогда он пошел в ТРО. Там обещали скорую отправку в зону бойових действий. Я, звісно, плакала, тому що мені, ну, просто по-жіночому було важко усвідомити цей вибір. Тому що будь-яка жінка хоче, щоб його чоловік був в безпеці. Якщо треба накрити спідницю, це теж відчуття підсвідоме. Але я розуміла, що, ну, це не наш випадок. Як я казала, я б тобі і небо прихилила, зірку достала, ну така я вже жінка. Але, ну, в цьому випадку це не спрацювало. Ради, тата, пусти. Знаєте, ми вчора виклали йому прапор гарно. Привіт! В декабре 2022-го Владимира Гаврилюка не стало. Он погиб в боях за Бахмут, незадолго до побывки. Владимир планировал приехать домой, обещал дочери побыть с ней на Рождество. Я думала, що я, в принципі, сильна жінка, але я відчула, що таке в перший раз в житті валідол, карвалол, все одночасно тобі капають, лить, а ти просто тримаєшся за підлогу і думаєш, хоч би це було не зі мною. Ну, це насправді дуже складно. І таке враження, що просто гравітація працює так, ти не можеш на ногах стояти. Ти лежиш і просто на четвереньках ти не можеш стати. Чтобы узнать, как погиб муж, Юлия провела собственное расследование. Узнала, что во время боя Владимир до последнего оставался на позиции. Остальным приказал отступить и корректировать огонь артиллерии. Чоловік пішов вперед тримати вогонь, тому що він чекав, щоб артою трошечки перебили їм цю ліку, як вони почали лити. І він хотів достріляти тих, хто вже перейшов. І він дав команду побратимам відходити, коригувати вогонь арти, а сам лишався. І просто через це він був попереду, а вони не змогли навіть до нього підповзти. Юлія вияснила, що Владимир вижив в тому бою, но попав в плен. А як виявилося, він був в полоні. Розумієш, що якщо він в полоні, значить його хоча б не катували, тому що він для них лас кусочок такий, він ОВДшник, і я знаю, як йому було б важко. Йому найстрашніше бути в полоні, наскільки я знала, для нього це було найстрашніший сон. І він знає, як катували його знайомих, там, ну, це він все не на слуху, ні з газет знає. Тело Владимира отдали Юлии по программе обмена телами. Позвонили из морга. На тот момент Юлия искала мужа более 2 недель. Верила, что он жив. Ну, чоловік такий дуже схожий за вашим ознаком. Шеврони, звісно, всі зрізані, але є один ярличок, підписано Гаврилюк. Я така думаю, ну це дуже свіже тіло. Думаю, фух, це не мій Гаврилюк, тому що я свого 2 тижні шукаю. Всього лиш 2 тижні, каже. Я кажу, це свіжий? Звісно, остальні, каже, не впізнавані прийшли. Мумії тільки, сушені шкіра, навіть тату висушене. І каже, там нема що впізнавати, або частин. А це ціленький. Вона ще так каже, може ви ще в відкритому гробу поховаєте. Це просто такі слова, як я зараз я розумію, що це дійсно, да, якщо... в порівнянні це чудово, як виявилось. Держаться помогает вера в Бога, друзья, волонтеры, знакомые, военные и ее детище – степановские пчелки, говорит Юлия. На Пасху бойцов баловали особым блюдом.
Ми їм на шурпу зробили з бараніни. Да. Дякували, дякували. А що там були? Ну, і голубці так само. А голубці? Ну, в принципі, ведуть, що можемо, щоб... Щоб так, як вдома було. Да. Вони показували, навіть знімали, висилали нам, як вони ставлять, розігрівають, показували в кружці. Вони просто, хлопці, вже за рік тої тушонки, тої каші з м'ясом вже набачились, наїлися. А коли вони голубчики отримують, шурпу, вони кажуть, боже, я тебе не думала, чимось здивувати дуже важко. Ну, ваша шурпа, дівчата, з баранини, це було щось, як вдома побував. Або це макарони по-флотськи, жаркоє. Тобто всі продукти, такі, як ми вдома готуємо, ми фасуємо в пакети, там 400 грам в середньому там, порція. Зимой от военных был запрос на горячее. Неважно, какое именно блюдо. Главное, чтобы по-домашнему, говорят волонтеры. Зимой было очень горячо. Там борщуху, там сольники мы робили. Так само, ну, в принципе, там немає так перебору. Квасолю робимо, щоб хорошо йде квасоля з м'ясом. Ох, да. Вон таке, що вони... Каші оце вони кусять. В принципі, що гарячого зимою. В Степановці, як в дорогому ресторані, меню разнообразне. У нас нема одного і того самого. Робимо сало з чесником, перемелюємо до борща. Сільотки робили. Тостово. Своё будущее Юлия Гаврилюк связывает со Степановкой и своим волонтерским проектом. В родной Крым после деоккупации полуострова возвращаться не планирует. Говорит, почти не осталось людей, с которыми могла бы общаться. Найбільше, що туди тягне, це батьки, звісно, тому що дитинство, яке там пройшло, але я розумію, що мені там буде важко. Навіть якщо ми повернемо Крим, є там люди. У мене лишилось дуже мало друзів. Рідних, які чекають України. Всі решта просто або змирилися вже. І так на пальцях можна перерахувати людей, з якими я б хотіла там спілкуватися. В 2018-м об этом же нам в інтерв'ю говорив і Владимир Гаврилюк. Он жив в Криму з 2000-го, но возвращаться не хотів. Мені казали, да, ти, звісно, хороший парень, но, к сожалению, хохол. І для мене це було образливо, що я кажу, я ж таким народився, і що я ж не вибирав, мене навчили так. Якщо взяти досвід мій вже 9-річний тут жити, в мене тут вже більше друзів, і комфортніше мені тут жити. В принципі, мене вже в Криму нічого не тримає. Моя сім'я тут, мої друзі тут, моє бачення для розвитку України тут. Звісно, я не проти поїхати в Крим, до рідних, до батьків, на море, але повернутися я вже не готова. У Юлії є любимі місця в Криму, родні для неї і зв'язані з мужем Владимиром. Ялта і Петрівка, село моє рідне. Це, якщо подивитись на карту, рівно по центру Криму. Гаспра – це там, де ПГТ, СМТ біля Ялти. І хіба що гора Ведмідь і гора Кошка, де мій чоловік освічувався мені. Власті Степановки не проти, щоб в селі з'явилася вулиця імені Владимира Гаврилюка. Рішення о перейменуванні вже прийнято. Ось ця вулиця. Владимир першим із Степановки добровольно пішов захищати Україну 24 февраля. Дмитрий Євчин, Нікіта Ісайко, Дмитрій Калигрівий, Крим Реалії.